Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ігор Ященко із Щербенівської громади добровільно долучився до полтавської тероборони. Окрім Полтавщини, служив на Харківщині та Донеччині. Через сімейні обставини демобілізувався минулоріч і розпочав бізнес у Рошенцях, на який отримав грант. Ідея цього бізнесу виникла ще за декілька років до повномасштабного вторгнення. Так як ми проживаємо на цьому районі, мікрорайон Садовий, тут почалось будівництво цього торгового центру. І ми зрозуміли, що у нас є попит на пропозиції, які ще не закриті. А особливо це, коли сім'я може на одному місці може провести час разом з родиною. Проєкт Міністерства сім'ї Ігор Ященко реалізовував упродовж 6 місяців. На нього спрямував 750 тисяч гривень, які надав Український ветеранський фонд Мінветеранів. Для цього чоловік разом із дружиною створили бізнес-план та описали ідею. Під час повномасштабного вторгнення розвивалась програма по гранти. Це і Дія, це і ветеранський фонд Варто. Я вважаю, що це дуже прекрасний момент, коли, даючи кошти без відсотків на реалізацію бізнесу, і по факту дають не рибку, а дають вудочку, з якої ти просто можеш розвивати свій бізнес або відкривати свій бізнес. Ігор Ященко винайняв поверх і розмежував зони. Тут дитяча кімната, магазини одягу, косметики, мобільних аксесуарів, також кав'ярня та салон краси. Частина бізнесу – власна, частина – суборенда. Салон краси – справа бойового товариша, який нині на фронті. Ігор Ященко на умовах партнерства допоміг отримати грант та запустити бізнес. Поки він на передовій, на нулю, він проходить, ми з ним працювали разом в підрозділі розвідки. Зараз він перевівся в Соловей, 144-й батальйон. І зараз там проводить службу, також на Мар'їнському напрямку. Тому була пропозиція, після того, як ми переможцями стали ветеранського фонду, ми з ним довго говорили про майбутні наші по закінченню війни партнерські відносини, тому що ми з ним дуже зійшли, це мій товариш і партнер уже. Тому була запропонована ідея зробити якийсь спільний проєкт. За словами Ігоря Ященка, відкрити салон краси планують 1 червня. Коли із бізнесом Міністерство сім'ї зможуть вийти в нуль та почнуть заробляти, увесь прибуток планує спрямувати на допомогу своєму підрозділу. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.